Бажаю здоров'я. Прошу сідати. Шановні присутні, ми зараз розпочинаємо оновлену роботу Ради національної безпеки та оборони України. Я хочу передусім подякувати Олексію Мячеславовичу. Дуже дякую вам, Олексій Мячеславович, за ці роки роботи потужної, професійної. І Олексій Мячеславович продовжує свою роботу на іншому напрямку, на напрямку дипломатичному. Новим секретарем Ради національної безпеки та оборони я призначив Олександра Литвиненка, людину, яку в Раді національної безпеки та оборони знають добре. Олександр Валерійович працював в РНБО, зараз цей досвід може поєднати з досвідом роботи на посаді керівника Служби зовнішньої розвідки України. Фактично, саме в такому зв'язку Ради національної безпеки та оборони та Служба зовнішньої розвідки варто розглядати те, як і над чим далі має працювати Рада нацбезпеки та її апарат. Перше, більше прогнозованості саме цієї функції. РНБО має всі можливості, щоб об'єднати аналітичний потенціал українських розвідок та інших органів, які функціонують в сфері національної безпеки. Нам потрібно посилення можливості України прогнозувати та впливати на процес від